Послухай твір опис осені. Зверни увагу на красу мови, на прикметники і порівняння, які вжиті в цьому тексті. Дихання осені Непомітно промайнула безтурботне, спекотне літо, і вересень став повноправним господарем у лісах, полях, на річках і озерах. Рано вранці вже дуже холодно, а вдень сонечко ще пригріває, нагадуючи про літо. Відпочивають після тривалої важкої роботи поля, віддали господарям свій щедрий урожай сади. У всьому відчувається холодне дихання осені. Сіре небо все частіше затягують хмари і накрапає дрібний дошкульний дощ. Немов про щось замислившись, стоїть сумний і мовчазний ліс. Незабаром дерева позбудуться свого пишного вбрання. І відкриють свої гілки холодним дощам і завірюхам. Поволі кружляє в повітрі кленовий листок. Старий Дуб сумно поскрипує на галявині, неначе замислився перед тривалим зимовим сном. Біля вкритого мохом трухлявого пенька вишикувалися в ряд струнті опеньки. Тут їх видимо не видимо, і всі так і просяться до кошика. Трава пожовкла і нахилилася до землі, тільки маленькі, блідо-червоні зірочки вересу радують око. Високо в небі роблять, роблять прощальне коло граю журавлів. Вони летять на південь і сумно курличуть, нагадуючи востаннє, що прийшла осінь. В таку хвилину до нас в душу заглядає світла печаль, і ми сумуємо і думаємо про сенс життя. І в своє призначення на цій дивовижній землі. Прислухає оповідання Віктора Приходька. Осінь Повітря в осінньому лісі якесь особливе пахне грибами, стиглими грушами, м'ятою, смородиною, сосновою хвоєю і ще чимось таким приємним, що дихаєш і не надихаєшся. Цілісінький день можна блукати і не втомишся. Звідкись вітерець приніс духмяний аромат суниць. повернув на суничні пахощі, спустився з горбка і опинився на маленькій галявині, геть усінній суничником. Початок жовтня був надиво теплим. І трапиться ж таке, обмануті теплим сонцем суниці посеред осені знову зацвіли. Серед зелених листочків біліли ніжні квіточки. А там, де галявину сонечко зігрівало більше, можна було збирати ще один урожай. Мабуть, з усього лісу злетілися на привабливий медовий запах жовті оси, кружляють роєм, сідають на ягоди, ласують солодкими суничним соком. Рідко таке трапляється. Скільки сходив лісових стежок, а суниці, що дозріли восени, побачив уперше.